Доброго дня, мене звати Тетяна Кравець, я практикуючий рієлтор і власниця агентства нерухомості «Еверест». Сьогодні ми будемо розглядати тему, як правильно купити квартиру. Моя порада – не купуй квартиру, доки не отримаєш відповідь на 5 питань. Перше. Якщо продаж відбувається по дорученню. Саме головне – це треба з'ясувати, де власник і чому не може приїхати на угоду. Різні бувають ситуації. В сьогоднішній час багато власників виїхали за кордон. В такому випадку, якщо власником нерухомості є чоловік, обов'язково вийти з ним на відеозв'язок і підтвердити дійсно його право власності, підтвердити те, що він живий-здоровий і може дати доручення на продаж нерухомості. Якщо власником є жінка і вона знаходиться за кордоном і з якихось причин не може приїхати в Україну для того, щоб провести угоду купівлі-продажу, то наполягайте все ж таки на тому, щоб вона приїхала в Україну і провела угоду особисто. Може виникнути запитання, чому? Відповідь проста. Для покупця виникає безліч ризиків щодо такого оформлення договору купівлі-продажу. Тому що фактично ми не маємо підтвердження, де саме власники нерухомості. В нас сьогодні йде війна. Відповідно, чоловіки можуть бути на фронті. І ми не можемо знати і гарантувати, де саме в цей момент знаходиться власник нерухомості. Друге. Якщо занижена вартість квартири, не купуйте або дуже задумайтесь над тим, чому саме вона така. Експертну оцінку нерухомості роблять кваліфіковані спеціалісти, які мають на то ліцензію. І на неї ми повпливати не можемо ніяк. Але якщо ви купуєте квартиру і експертна оцінка значно занижена від фактичної вартості квартири, то ви завжди можете вказати в договорі купівлі-продажу фактичну вартість об'єкта, саме ту суму, яку ви платите за об'єкт. Чому? Це дуже важливо, тому що таким чином ви перестраховуєте свої кошти. До прикладу, якщо ви фактично платите за квартиру, скажімо, 50 тисяч доларів, а експертна оцінка пише – 20 тисяч доларів. Що робити з такими речами? Ви можете вписати в договорі купівлі-продажу 50 тисяч доларів. Це не є проблемою. Проблема виникне, коли ви будете платити податки з цієї суми нерухомості. Зараз ви мене запитаєте, я не хочу платити податки з 50 тисяч, мені вигідніше заплатити там з 20 чи 30, що написано експертами на оцінку нерухомості, яку ви купуєте. Та звісно, що так, ви платите податок один єдиний раз, коли ви купуєте нерухомість, але свої гроші ви забезпечуєте. Уявімо, що власник нерухомості за певний період часу подає до суду і відсуджує у вас цю нерухомість на підставі заниженої вартості квартири, що буцімто експерти неправильно оцінили квартиру і він задешево її продав. І що відбувається тоді? Згідно рішення суду, умовно, якщо таке буде, власник вам зобов'язується продати ту суму, яка написана експертом. Але якщо ви вкажете фактичну суму, за яку ви придбали нерухомість, то тоді жоден власник не подасть до вас до суду. Третє. Якщо власник і його рієлтор наполягають на швидкому оформленні договору купівлі-продажу та виключно на своєму нотаріусі, задумайтесь. Як показує практика, є ймовірність, що документи неналежним чином оформлені. Або щось їх заставляє так швидко продати. Може бути банально, дійсно людям треба швидко продати, бо для якихось причин їм треба кошти. Але такі речі дуже насторожують. Фактично ви як покупець маєте право вибрати свого нотаріуса, вибрати свого юриста, вибрати свого рієлтора. Саме для того, щоб захистити свої кошти і правильно оформити договір купівлі-продажу. Тому на цей пункт дуже вважайте. Четверте.
Якщо квартира після косметичного ремонту, або там ніхто не проживав і вона взагалі без ремонту, тут теж треба дуже задуматись, чому саме так. Чому там ніхто давно не проживав? Чи там щось відбулося, можливо? Або косметичний ремонт. Можливо, власники щось приховує, там, можливо, щось сталося з квартирою, пожежа чи будь-ще щось. Ми цього не знаємо. Тому треба досконало вивчити історію набуття права власності цієї квартири. Це ми можемо юридично перевірити. Є певні технології і певні державні установи, які це підтверджують. Але важливий момент. Ми можемо ще що зробити? Поговорити з сусідами. Сусіди, бабусі нам розкажуть більше, ніж будь-яка державна установа. Тому не нехтуйте оцими бабусічками, які нам можуть дати купу інформації. П'яте. Якщо не вистачає якогось документа, це теж важливо. Наприклад, вам кажуть, що в нас немає техпаспорта. Якщо чесно, техпаспорт не є обов'язковим для укладання договору купівлі-продажу. Але він є обов'язковим для підтвердження фактичної площі нерухомості. Тому я вам рекомендую обов'язково наполягати на правильному оформленні всіх документів, не дивлячись на те, що там продаж є терміновим, що власник уступає десь по ціні. Дуже важливо, щоб всі документи, які підтверджують право власності на квартиру, були оформлені згідно норм чинного законодавства. Цих 5 питань, які зустрічаються найчастіше в практиці ріелторів. Якщо ви вирішите купувати квартиру чи будинок, там, повірте, виникнути може набагато більше питань. Тому, якщо ви дійсно хочете придбати безпечно свою нерухомість, звертайтеся до професіоналів. Якщо у вас виникли запитання, я провожу онлайн-консультації. Записуйтесь до мене в Директ в Інстаграм, де посилання ви побачите зараз на екрані. Я з радістю вам допоможу. Ми узгодимо з вами час і день онлайн-зустрічі. І я по можливості вам надам всі відповіді на ваші запитання. Тетяна Кравець, агентство нерухомості «Еверест».